На даний час у проєкті маємо 628 родин, тому, власне, запрошуємо також і ці сім'ї, і ці родини отримати цей великодний і пасхальний дар. Але напередодні цих свят також і хотілося і заохотити і наших благодійників, і наших добродіїв, які, власне, щорічно спричиняються, і пригадати про цей день, щоб ми спільно могли спричинитися тим людям, які, направду, є у потребі.